Близько 3:30 ночі в під'їзді багатоквартирного будинку по вулиці Собранецькій в Ужгороді стався вибух, який розбудив мешканців багатоповерхівки. Як з'ясувалось, по приїзду поліції причиною вибуху став не витік газу, а саме вибуховий пристрій, закладений в під'їзді загального користування. Як можна побачити, дім новий, тому встановлений на дверях домофон, але це не завадило зловмиснику пройти через нього. Він зламав вхідні двері та зайшов в під'їзд, піднявшись на третій поверх, де й встановив вибуховий пристрій. На щастя, в момент детонування пристрою в під'їзді нікого не було, а сам вибух спричинив тільки матеріальні збитки. Однак задля убезпечення всіх мешканців поліція на час перевірки евакуювала 21 людину. Всі відбулися переляком. Не на камеру власники квартир розповідають, почули сильний гуркіт, від якого відразу прокинулися. Ви чули, да, сам вибух? Так, звісно. Ну, а як це було взагалі, коли там десь? 3:20. Розбудилися, вийшли? Так, дуже величезний удар, такий страшний грохот якийсь такий. А чули, можливо, хтось ходив? Ні, я не чула, не чула. За нашою інформацією, підтверджену також не на камеру мешканцями згаданого будинку, в під'їзді на третьому поверсі, де й стався вибух, проживає один з депутатів Ужгородської міської ради. Цю інформацію також підтвердили і правоохоронці. Ми ж у свою чергу намагалися зв'язатися із депутатом, однак його номер не відповідає. Причиною цього, зі слів сусідів, може бути його відсутність вже декілька днів в Україні. Зі свого боку, правоохоронці встановлюють всі обставини нічного інциденту. Вилучено уламки цього вибухового пристрою, його направлять на експертизу, яка встановить, власне, що це був за вибуховий пристрій. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті для зловмисників передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.